За 4 тисячі доларів до Молдови. Буковинцю, який намагався допомогти ухилянту покинути Україну, повідомили про підозру. Так, 62-річний житель села Подвір'ївка налагодив нелегальну переправу військовозобов'язаних чоловіків до інших країн. За грошову винагороду буковинець хотів посприяти 19-річному мешканцю Тернопільської області перетнути кордон з Молдовою. Фігуранту загрожує до 9 років ув'язнення та конфіскація майна.